Окрім медичної реформи, депутати розглядали ще одне питання, яке актуальне, певно, з часів незалежності України – депутатська недоторканність. 336 парламентарів проголосували за те, аби розпочати процедуру внесення змін до Конституції України в частині недоторканності нардепів. До порядку денного включили та підтримали законопроект про обмеження недоторканності авторства Петра Порошенка. Крім того, Рада підтримала і направила до Конституційного суду проект авторства нардепа Юрія Левченка. Його підтримало на 8 обранців менше. Скасовувати депутатську недоторканність взагалі треба обов'язково і треба робити це якомога швидше. Відрізняються документи тим, що у разі затвердження президентського проекту недоторканність депутатів знімуть тільки у 2020-му. Інший передбачає, що одразу після ухвалення документа депутатів позбавлять імунітету. Що кажуть закарпатці? Потрібен депутатам імунітет чи ні? Та наскільки реально, що зміни до Конституції таки будуть внесені? Далі пряма мова. Мені кажется, що це специфічний вопрос. Тобто недоторканність має бути, але вона має бути якось по-другому. Тобто недоторканність – це не безнаказаність повна. З цим повинні розбиратися спеціалісти. Передбачити дуже важко, як це буде. Але недоторканність має бути знята. Депутатська недоторканність – питання постійних спекуляцій. Безумовно, на цьому потрібно ставити крапку, як мінімум для того, аби зняти обговорення з цього приводу. Це слова місцевого політолога Віктора Пащенка. У нас справа не у формальній недоторканності депутатів. У нас є ціла каста при нашій правовій системі недоторканих. Одні рівні перед законом, а другі рівніші, а треті ще рівніші і таке інше. Тому цей момент він просто зняв одне питання, яке використовували вже десятки років для політичних спекуляцій. Та залишається побоювання, чи не приведе зняття недоторканності до маніпуляцій серед депутатів. Безумовно, спроби маніпулювати там затримкою депутатів будуть, але я не вважаю, що це є вирішальне. А власне, якщо Конституційний суд України надасть позитивний висновок щодо законопроекту, на наступній сесії за нього має проголосувати конституційна більшість, тобто щонайменше 300 народних депутатів. До слова, раніше в лютому 2015-го Рада вже голосувала за законопроект про внесення змін до Конституції України щодо недоторканності народних депутатів та суддів. Однак після внесення змін до Конституції в частині правосуддя цей законопроект втратив чинність.